П'ятеро військовослужбовців загинули, 29 дістали поранення за минулу добу в боях на Донбасі. У Генштабі Збройних сил нарахували понад 100 обстрілів позицій сил антитерору і мирних населених пунктів. Водночас противник втратив 180 бойовиків убитими і 248 пораненими. За інформацією штабу АТО, бої тривають по всій лінії фронту. Зокрема, під селищем Ленінське, неподалік Горлівки, бойовики намагалися штурмувати укріплення силовиків. СБМ-21 «Град», бандити вкотре обстріляли Дебальцево. На Донецькому напрямку з артилерії ворожий вогонь тричі вівся по селищу Водяне, двічі по Тоненькому, а також по Опитному, Верхньоторецькому та Новомихайлівці. На Луганському напрямку СБМ-21 «Град» злочинці 4 рази вели вогонь по Щастю, Вільховій, а з інших видів зброї по станиці Луганській, Старому Айдару, Сокільниках та тричі по Трьохізбинці. У станиці Луганській бандити задіяли танк. Бойовики на сході України закладають вибухівку у предмети побуту і дитячі іграшки. Про це поінформував голова Держслужби з надзвичайних ситуацій Сергій Бочковський на виїзному засіданні у Запоріжжі. За його словами, від початку бойових дій вилучено 32,5 тисячі прихованих вибухових пристроїв. Глава Держкомісії з надзвичайних ситуацій, прем'єр Арсеній Яценюк, закликав жителів буремних регіонів бути обачними щодо сторонніх предметів на вулиці. Тут м'яч. І дитяча лялька, всередині вибухівка. Книжка, до речі, книжка ця була на лавці в парку відпочинку в Слов'янську. І дитяча. Абсолютно в дитячому. І дитяча машинка, так само з вибуховим пристроєм. Маскують на спортивному майданчику пляшка з-під газового напою, а це підготовлений, це газовий балон. Вони заклали, російські терористи, вибухівку. Росія планує на 9 травня масове звільнення в'язнів, які поповнять лави бойовиків на Донбасі. Про це заявив радник голови Служби безпеки України Маркіян Лубківський. Він наголосив, інформацію отримує з оперативних джерел, але радить не нервувати, мовляв, СБУ готова до можливих провокацій. Нікого не хочу лякати і створювати занепокоєння чи нервозність, але хочу, щоб всі ми розуміли, що проти нас ведеться сьогодні надзвичайно активна і агресивна війна, і ми маємо бути сьогодні усі готові до того, що нашу країну потрібно обороняти. Живіший за всіх живих. В інтернеті з'явилося відео Семена Семенченка на лікарняному ліжку. Його оприлюднив Борис Філатов під час транспортування комбата до однієї з дніпропетровських клінік. У Семенченка контузія та зламані ребра. Його стан лікарі оцінюють як стабільний. Нагадаємо, Семен Семенченко поранений під час спецоперації у Вуглегірську. Його машина потрапила у засідку терористів. Сеня, береги руку. Дуже смішно, не сміятися не можна. А ти посмійся, швидше виздоровиш. Верховна Рада розпочинає процес конституційних змін. Цього тижня парламент розгляне скасування депутатської та суддівської недоторканності. Це відбудеться на засіданні 5 лютого у четвер, розповів спікер Володимир Гройсман на засіданні Погоджувальної ради. І воно врешті має бути проголосоване і направлене до Конституційного суду, для того, щоб ми розпочали і завершили процес позбавлення безмежної недоторканності народних депутатів. Наразі законопроект, поданий до парламенту президентом Петром Порошенком, підтримують усі фракції коаліції. Тож скасування депутатського і суддівського імунітету, найімовірніше, проголосують. Мені дуже просто про це говорити, оскільки я маю точно таку недоторканність і вважаю її зайвою. Зміни збираються внести і до державного бюджету. Мовляв, коли документ ухвалювали на нічному засіданні перед Новим роком, із кошторису зник один важливий рядок, що регулював наповнення місцевих бюджетів. Тому ми звернулися до прем'єр-міністра України за допомогою Асоціації міст щодо забезпечення за рахунок міжбюджетних трансферів з районного бюджету фінансування в обсягах не менше, ніж розраховано за нормативами в 2014 році селищ, сіл та малих громад. Обговорять цього тижня і запровадження санкцій проти Росії як логічний крок після визнання цієї країни агресором. Свої пропозиції з цього приводу вноситимуть не лише депутати. В п'ятницю ми заслухаємо уряд,
а якщо потрібно, і інших представників інших органів влади щодо застосування санкцій Україною до Російської Федерації в тих же масштабах, в яких застосовує Європейський Союз, Сполучені Штати та інші країни. В уряді прозвітувати згодні, втім, спершу просять парламент розібратися з законодавчими хвостами. 20 урядових законопроєктів лежить у режимі другого читання. Ми просили би профільні комітети звернути на них увагу і пришвидшити їхній розгляд у режимі другого читання. Крім того, у п'ятницю парламентарі заслухають генпрокурора Віталія Ярему. Він має прозвітувати щодо розслідування резонансних кримінальних справ. Анастасія Іванцова, Андрій Дудко. Новини, телеканал «Бізнес». 7 ранку. Поворот біля села Лозоватка, що на Дніпропетровщині. Гололід. Позашляховик, у якому Андрій Кузьменко повертається з концерту гурту «Скрябін», в'їжджає у вантажівку. Відомий український виконавець Кузьма помирає на місці. Напередодні Кузьма із гуртом виступав у Кривому Розі. Півтисячі фанатів, старі та нові хіти і щирі слова. Якщо б я знав, що я таких людей буду зустрічати в житті, я би точно половину хі не робив, яку я зробив. Але ви в стані зробити так, що я можу про неї навіть забути. Дякую вам. Деякі цькували Кузьму за виступи на заангажованих політичних концертах у минулому. Та він віддав набагато більше, ніж завинив. Поки інші мовчали, ще за часів Євромайдану записав відеозвернення до мешканців Донбасу. Включіть, будь ласка, YouTube і подивіться, як жила та сволоч, куди він в які золоті унітази. Це було за наші бабки. Подивіться, як живете ви. Точно так само, як ми. Тому що я їжджу по всій країні, я бачу, як ви живете. Подумайте спочатку, все можна зробити без крові і без сили. Я вас просто закликаю, вас просто прошу. Протягом всього часу підтримував патріотичний дух та оптимізм. Та критикував можновладців за діло. Понятно, що антитерористична операція не може тривати рік. Понятно, що війна, війною її ніхто не називає. За який, вибачте, стільки народу загинуло, я просто не розумію. Тому що ні один з тих, я писав такий лист до президентів, він буде в новому альбомі, вже на пісню я то все зробив. Я рахую, що ні один зі всіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки. Ні один не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було. За 46 років Андрій Кузьменко із гуртом «Скрябін» встиг подарувати своїм прихильникам 20 альбомів. Написав 3 книжки, був ведучим багатьох телевізійних програм, які ставали фаворитами у глядачів саме завдяки його гумору. Все це – результат кропіткої багаторічної праці. Що ти геніальний, про тебе ніхто не знає, крім Миша, яка живе в тебе на кухні, знає, що ти геніальний і талановитий. Тому що треба пахати для того, щоб людей навколо в тому переконати. Сьогодні із Кузьмою прощатимуться фанати. На центральних площах усіх міст вони прийдуть запалити свічки пам'яті, поділитися історіями та старими фотографіями. Майже готові довгобуди доведуть до ладу за державний кошт. Туди поселять переселенців з Донбасу. Про це заявив Арсеній Яценюк, оглядаючи ново збудоване мобільне містечко для переселенців у Запоріжжі. За його словами, ступінь готовності недобудов має бути не менше 80%. Я сьогодні на нараді під час засідання Державної надзвичайної комісії дам вказівку проінвентаризувати повністю все недобудоване житло, всі гуртожитки по всій країні, всі об'єкти нерухомості, які готовність вище 80%. І після цього знайти кошти з державного бюджету і почати будувати таке житло для того, щоб розмістити тих людей на постійній основі, які виїхали за російських терористів. Бензин за копійки. Через двократне падіння ціни на нафту пальне в США подешевшало наполовину – до 80 центів літр. На третину бензин здешевів і в Європі. А от українські водії досі з обуренням дивляться на табло АЗС. За літр 95-го на заправках просять у середньому по 18 гривень. Це на 6 гривень дорожче, ніж торік. Тож починають економити. Приміром, таксист Петро переобладнав машину на газ. Якщо я 100 кілометрів наїжджаю в середньому в день, різниця практично половина.
А це майже 100 гривень економії щодня, каже чоловік. Отож, окупиться газова установка за лічені місяці. Так як я багато катаюсь, буквально за 3 місяці викупається газова установка. Вартість бензину напряму залежить від курсових стрибків, адже більшість пального закупають за кордоном за валюту. Курс 15,75 или 15,80 Национального банка, он существует только для Национального банка. Импортеры закупают все на так называемом черном межбанковском бирже, межбанковской бирже, где курс последние там 3 недели составляет порядка 21-22 гривен за доллар. У євро нараховують навіть акциз на бензин. Це завищує його вартість на гривню. Експерти порахували, близько третини вартості пального займають податки та акцизи. Отож, 5,5 гривень на кожному літрі нафтотрейдери перераховують у державу. Скромніші прибутки в АЗС – півгривні на літрі. Тоді, як ще 2014-го, кажуть фахівці, заправки заробляли по 85 копійок. Нині змушені скоротити націнку, бо попит впав за рік на третину. Держава отримає від вартості нафтопродуктів щонайменше вчетверо більше, аніж будь-який трейдер. Так хто зацікавлений в збереженні високої вартості нафтопродуктів? Аби здешевити пальне, влада має зменшити податкове навантаження, кажуть експерти. Приміром, окрім ПДВ, в Україні сплачують і збір з роздрібного обігу. Варто ж лишити один. Країни Європи, країни колишнього Радянського Союзу, то в них цей податок з роздрібного обігу подакцизних товарів запроваджується замість ПДВ. Та нараховувати акциз в гривнях, а ще стабілізувати курс. То якщо б сьогодні ціна була, або курс долара був 8 гривень за долар, то ціна на автозаправочній колонці була б не більше 8 гривень за літр. Щоправда, дешевити пальне державі невигідно, кажуть фахівці. Приміром, в жовтні, коли бензин подешевшав на гривню, бюджет недоотримав 1 800 000 доларів. Руслана Заславець, Антон Шемляков. Новини, телеканал «Бізнес». Фонд гарантування вкладів ліквідує 3 банки. Під скорочення потрапили Порто Франко, Аксіома та Демарк. Згідно постанови фонду, тимчасові адміністрації діятимуть у фінустановах до лютого 2016 року. Нагадаємо, НБУ у 2014 році визнав неплатоспроможними 33 банки, 7 з них підозрюються у відмиванні коштів. У 2015-му банкрутами визнали ще 2 фінустанови – Профінбанк та Імексбанк. Європою ширяться антиросійські настрої. Дії Москви обурюють не лише посадовців, але й народ. Відтак угорці вимагають відставки прем'єра Віктора Орбана, який тримає курс на зближення з Кремлем і переймає псевдодемократію Росії. Звичайно, ми проти російської політики і так званої спрямованої демократії, що свого роду і є диктатурою, яку Путін встановив у своїй державі. І це напрямок, до якого прямісінько крокує Віктор Орбан. Акція протесту відбулася напередодні візиту канцлера Німеччини. Тому угорці принесли із собою кілька плакатів із зверненням до пані Меркель. Ангела, будь ласка, визволи нас від зла. Ми хочемо залишитися громадянами Євросоюзу. Диктатура. Диктатори, напівдиктатори, на чверть диктатори будуть правити, поки люди не беруть участі в політиці. Коли народ мовчки виконує накази, тримає голови донизу і нічого не робить для власної долі. А новоспечений уряд Греції зміркував, що до чого. За фін допомогою до Росії не звертатиметься, заявив прем'єр Алексіс Ципрас. Питання погашення боргу в 320 мільярдів євро, а фіни вирішуватимуть виключно в кулуарах ЄС. Зараз ми ведемо активні переговори виключно з нашими партнерами по Євросоюзу, адже наша країна має певні зобов'язання перед ними. І я підкреслюю, інші варіанти зараз не розглядаються. Поточна мета – прийняти взаємовигідне вирішення. У січні Грецію очолила ліворадикальна партія Сіріза, відома своєю симпатією до Росії. Однак в Брюсселі фінам натякнули. За збереження єдиної західної політики ЄС готовий піти на деякі поступки. Яна Лук'янець, новини, телеканал «Бізнес».
Бабак Тимко II, що живе на біостанції у селищі Гайдари на Харківщині, передбачив холодний лютий та теплу весну. За повір'ям, якщо бабак не побачить свою тінь, весна прийде за 6 тижнів, порадує усіх гарною погодою. Нагадаємо, День бабака – традиційне американське свято, утім відзначали його ще у стародавньому Римі. Тоді головним метеорологом був їжак. На Харківщині цей день відзначають з 2004 року. Тимко II передбачає погоду вже у п'яте. До цього, за прогнози, відповідав Тимко І. Кілька років тому він пішов на пенсію.